Храм Покрови Пресвятої Богородиці у мікрорайоні Кутківці є особливим для парафіян. Жінки власноруч вишили рушники та хоругви. Значну частину виконала старша сестриця пані Ганна Сухова. Їй уже понад 80, а жінка й досі береться за голку. Місцеві ковуалі забезпечили кованими виробами. Навіть ікону Пресвятої Богородиці оздобили вінком. В такий нелегкий час, час боротьби за волю, за незалежність, в час, скажімо, цієї антитерористичної операції, місцеві жителі виявили ще більше бажання молитися до Пресвятої Богородиці. І ікона, як заступниця, наша захисниця, спонукає християн, дивлячись на ікону цю, до ще більш посиленої молитви. Храм Покрови Пресвятої Богородиці має значне місце у житті кутківецької громади. Тут вони не лише розмовляють з Богом, але й об'єднуються за інтересами. Хор наш функціонує вже понад 20 років. Також є об'єднання «Братства Матері Божої Неустанної Помочі», і засноване у 1998 році, і «Марійська дружина», яка заснована у 2000 році. Місцеві мешканці твердять, що у їхньому мікрорайоні знаходяться три храми – храм культури, храм освіти і духовний. Під останнім мають на увазі церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Вона є особливою для прихожан, адже у цих стінах молилося не одне покоління. Бабця ходила до цієї церкви, мама ходить, я ходжу, дружина, дітей своїх приводимо. Церква – це є те місце, де ми своїх дітей умиротворюємо, як ми кажемо. Оскільки в найтакі важчі хвилини для кожної людини, ми звертаємося до Бога.